Вітаю, друзі! Вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій. Сьогодні вже 14 квітня на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. Україна готується до контрнаступу, попри продовження боїв на Донеччині. Зокрема, ситуація в Бахмуті знову стає загостреною через перекидання нового гарматного м'яса Росії саме на бахмутський напрямок. Експерти зазначають, що бойовики Вагнера і так звані елітні російські війська почали працювати більш злагоджено, а тому їх навала посилюється. Хоча в командуванні Сил оборони України запевняють, що знищення ворога в Бахмуті продовжується і місто захопити окупанти не можуть. Та й, знаєте, до так званої елітності російських військ так само є певні питання. Ну, тому що, як стало відомо з нових витоків даних з Пентагону, Росія втратила до 95% своїх спецпризначенців. І на відновлення оцих спецвійськ, так би мовити, піде більше 10 років. В той же час Кремль зараз активно намагається зірвати контрнаступ ЗСУ, створюючи нові загрози і використовуючи західних політиків, аби ті підривали віру в перемогу України. Зокрема, Білорусь, як ви знаєте, вже погрожує розмістити не лише тактичне, але й стратегічне ядерне озброєння. Ну а на Запорізькій АЕС окупанти можуть взяти у заручники персонал станцій. В той же час у Європі знову закликають припинити підтримку України, бо, мовляв, коли Україна переможе, тоді точно розпочнеться Третя світова війна. Разом з тим, маємо новини і щодо російсько-китайського партнерства. Витоки даних з Пентагону свідчать про те, що Китай вже міг ухвалити рішення про передачу Росії саме летальної зброї. А в Пекіні зараз це заперечують, але чомусь відправляють свого міністра оборони до Москви. Тому докладніше про все це далі з вами і поговоримо. Отже, почнемо з огляду ситуації на фронті. Зокрема, за даними британської розвідки, Росія знову активізувала наступ на місто Бахмут у Донецькій області. Це стало можливим після того, як сили так званої Міноборони Росії і бойовики Вагнера нібито покращили між собою взаємодію. Ну і, як зазначається у зведенні, українська оборона, як і раніше, утримує західні райони міста, але в останні дві доби зазнала особливо інтенсивного артилерійського обстрілу з боку російських окупантів. А про це, до слова, раніше казав і командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Сирський, який зазначав, що росіяни перейшли до так званого сирійського сценарію. Тобто намагаються просто знищити місто, постійно обстрілюючи будівлі з артилерії та авіації, ну, аби потім зайти на руїни, ну, і оголосити нібито про захоплення міста. Наразі, за даними британської розвідки, штурмові групи Вагнера продовжують основний наступ через центр міста, тоді як російські повітряно-десантні війська замінили собою частину підрозділів Вагнера, які забезпечують північний та південний фланги цієї операції. Тобто перекидання оцих додаткових російських підрозділів, воно було потрібне окупантам для заміщення вже розбитих частин бойовиків Вагнера. Розвідка зазначає, що українські сили зараз можуть стикатися із проблемами з поповнення запасів. Відповідно, на окремих ділянках можуть залишати певні позиції. Додам, що на початку квітня та ж британська розвідка вже повідомляла, що російські командири так званого Міноборони РФ призупинили свою цю безперервну ворожнечу і покращили співпрацю із бойовиками Вагнера. Ну і що нібито Кремль поставив нове завдання з захоплення Бахмуту до Великодня. В той же час, за даними Інституту вивчення війни, минулої доби окупанти нібито незначно просунулися далі на захід у центральний Бахмут, ну і досягли незначних успіхів у південному та південно-західному Бахмуті. Але тут треба бути дуже уважними з оцінками. Зараз от російські пропагандисти стверджують, що ворог нібито захопив сільськогосподарський ліцей, залізничну станцію та елеватор на півночі Бахмуту. В той же час ватажок бойовиків Вагнера Євгеній Пригожин знову спростував тези
російської пропаганди, зазначивши, що всі повідомлення про нібито вже наближення до оточення українських військ – це фейк. І українські війська продовжують захищати Бахмут, забезпечують і зміцнюють свої сили в місті-фортеці. В той же час Генштаб Збройних сил України вчергове спростовує ці заяви кремлівських пропагандистів і зазначає, що минулої доби українські сили відбили російські наземні атаки в Бахмуті, на північний захід від Бахмута в районі Хромового і Богданівки, а також на південний захід від Бахмута в районі Предтеченого. Ну і разом з тим, за словами речника Східного групування військ ЗСУ Сергія Череватого, українські військові в Бахмуті продовжують утримувати оборону і, звісно, знищувати так звані елітні війська росіян, які туди не так давно перекинули. А мова йде якраз про тих десантників, яких кинули на підсилення найманців ПВК Вагнера. Окупанти кинули у Бахмут сили регулярної армії до вагнерівців. Проте це не змінює ситуацію. ЗСУ продовжують знищувати ворога. Вони змушені підсилюватися. Вони використовують підрозділи регулярного війська, в першу чергу повітряно-десантних військ Російської Федерації. Вони називають їх елітними, але наші воїни щодня декласують їхню елітність. Вже не один раз робили це на різних напрямках. Ну і насправді щодо елітності оцих підрозділів є великі питання, і дуже схоже, що та сама еліта на Росії, вона просто закінчується. Сьогодні видання Washington Post публікує нові дані зі злитих документів Пентагону, які вказують на те, що окремі бригади російського спецназу втратили до 95% особового складу у війні проти України. На їх відновлення, кажуть, піде до 10 років. Так от, згідно з документами США, які витекли до мережі, російське командування надмірно покладалось саме на спецназ і використовувало його у складі піхотних формувань, які зазнавали величезних втрат. На початку повномасштабної фази війни Росія, за даними цих документів, скептично ставилася до боєздатності своїх підлеглих, тому наказувала елітним бійцям вступати в прямі бої, що взагалі-то нібито за їх класифікацією вони не мають робити. А чиновники США вважають, що втрати спецназу ГУР РФ зроблять його менш ефективним, причому не лише в війні проти України, але і в інших куточках світу. Тут якби плюс абсолютно всьому цивілізованому світу. І згідно з висновком США, 3 з 5 бригад спецназу Росії зазнали втрати у 90-95% особового складу. І, зокрема, фахівці кажуть, що солдатам спецназу потрібно щонайменше 4 роки спеціальної підготовки, а враховуючи потужності до підготовки, які є в Росії, в Штатах вважають, що Москві знадобиться до 10 років на відновлення усіх цих підрозділів. А тут цікава деталь, в цих злитих документах не йдеться про те, от конкретно скільки саме бійців спецназу загалом було вбито або поранено в Україні, але в одному з перехоплень зазначається, що один підрозділ, зокрема 346-й, втратив майже всю бригаду, в якій залишилося 125 осіб із розгорнутих 9 сотень. Ну і, до речі, щодо витоку документів з Пентагону і заяв про те, що нібито Генштаб ЗСУ навіть був змушений змінити плани контрнаступу через це. Так от, напередодні голова Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов заявив, що, звісно, саме Росія найбільше виграє від витоку секретних документів, однак це ніяк не зможе вплинути на результат контрнаступу ЗСУ. Росія є єдиним бенефіціаром цього. Ми отримаємо остаточну відповідь лише після завершення розслідування. У нас є зв'язок з відповідними службами в США, і буквально з перших годин ми почали розмовляти. Інформаційна війна не є чимось новим. Отже, немає жодного ризику, що ця історія зашкодить відносинам між Україною і США. Якщо є проблема, вона буде вирішена. Якщо проблеми не буде, то ще краще. Це не зможе вплинути на реальні результати наступальної операції. Ну і крім того, керівник української розвідки в інтерв'ю ABC News говорить про здатність українських бійців досягти успіху в майбутньому і довгоочікуваному контрнаступі.
Тоді як американські офіційні особи в приватних розмовах, ну якщо вірити цим злитим документам, нібито припускали, що успіхи цього контрнаступу все ж таки будуть скромнішими, ніж торічна блискавична операція, яка повернула величезні території під контроль України, мається на увазі, звісно, Херсонщина та Харківщина, ну і, звісно, і північ нашої країни. Так от, Буданов заявив, що в найближчому майбутньому всі побачать і відчують реальні успіхи сил оборони України. В той же час Буданов підкреслив, що успіх цієї наступальної операції, він вкрай необхідний не лише українцям, але й нашим союзникам, які допомагають. А чому? Тому що без перемог, каже Буданов, на жаль, рано чи пізно постане питання, а чи варто продовжувати підтримувати Україну. І це дійсно доволі така небезпечна ситуація. І це влучна теза від Буданова, адже Кремль, ну, передбачаючи все ж таки український контрнаступ, зараз всіляко намагається посіяти сумніви серед наших партнерів якраз таки у здатності України до перемоги і до отримання успіхів на полі бою. І робить це Кремль через своїх посіпак в Європі. Причому, знаєте, дуже схоже, що Кремль їхніми вустами просто таки вимолює переговори. Ми з вами прекрасно розуміємо всю небезпечність таких перемовин і розуміємо, що ну, результату вони точно не принесуть. Розуміємо, що ті переговори вони просто зроблять паузу для підготовки росіян, але росіяни якраз вимолюють ці переговори саме для цього. Так от, напередодні в МЗС Білорусі цинічно закликали до перемирення і негайних переговорів. А от сьогодні лідер французької ультраправої партії «Національне об'єднання» Марін Ле Пен, ну, вибачте, знову вилізла на публіку із гучною заявою. За її словами, якщо Росія виграє війну, то це буде катастрофою. Але якщо Україна переможе, то це нібито буде означати початок Третьої світової війни. Ну і тут Ле Пен пускає в хід маніпуляції, каже, так, звісно, напад Росії на Україну – це погано, це катастрофа, це порушення міжнародного права, але, каже, Україні треба передати лише оборонне озброєння, але не наступальне. А тобто тут Ле Пен, ну так завуальовано, знаєте, закликає просто змиритися з тим, що росіяни окупували частину України. Тобто Ле Пен закликає не давати нам наступального озброєння, щоб ми не мали змогу деокупувати ті території, де зараз знаходяться росіяни. Бо, мовляв, каже Ле Пен, коли Україна отримуватиме успіхи на полі бою, це неминуче призведе до, цитую, столітньої Третьої світової війни. Якщо Росія виграє війну, це буде катастрофою, тому що всі країни з територіальним конфліктом будуть думати, що вони можуть вирішити його зброєю. Якщо Україна переможе, це буде означати, що НАТО вступило у війну, тому що я переконана, що Україна без сил НАТО не може військово перемогти Росію. А це означає, що Третя світова війна розв'язана. Найкращим вирішенням конфлікту були б негайні переговори. Якщо ми продовжимо повільно постачати зброю в Україну, як ми це робимо зараз, то нам загрожує нова столітня війна, що, враховуючи людські втрати, є жахливою драмою. Ну, тобто Ле Пен намагається тримати таку риторику, що вона нібито і засуджує цю війну Росії проти України, нібито і називає таку якусь міфічну перемогу Росії катастрофою, але в той же час каже, не треба і Україні дозволяти перемогти, давайте просто, ну, просто от зупинимось. Просто зупинимось, просто проведемо переговори і визнаємо, що Росія захопила території, і це там нібито її вже території. От, така хитра спроба якось, знаєте, заплутати, але тут читається все абсолютно на поверхні, чого саме намагається досягти Ле Пен, і які там вуха стирчать з її слів. А також приблизно позицію займає ще й угорський прем'єр Віктор Орбан, який стверджує, що Україна не здатна фінансувати себе, а тому, каже, для закінчення війни треба просто припинити допомогу Україні. Бо, мовляв, війна продовжується, виявляється, саме за рахунок коштів партнерів. Якби не давали, каже, війна б уже давно закінчилася. Україна в фінансовому сенсі не існуюча країна. Вона не може себе фінансувати. Питання в тому, збережемо ми Україну чи ні.
Як тільки ми кажемо «ні», тоді війна закінчується. Європа оплачує пенсії та зарплати для освітян і медиків в Україні, якої немає в європейській економіці. Так продовжувати нескінченно не можна. Ну, знаєте, дуже цікаво чути отакі от заяви від прем'єр-міністра країни, яка, по суті, кожного року отримує мільярди євро з європейського бюджету. А коли Брюссель почав блокувати виплати Угорщині за гальмування реформ, то саме оцей Віктор Орбан чомусь їздив до Брюсселя вимолювати допомогу. Ну і ще дуже дивно чути від Орбана заяви про те, що, як він каже, питання в тому, збережемо ми Україну чи ні. Хто ми, пане Вікторе Орбане? Хто ми? Ви людина, яка нічого не зробила для того, аби допомогти Україні, кажете ми. Менше з тим, знаєте, такі методи Кремль ну, явно використовує для того, аби спробувати посіяти розкол в лавах Заходу щодо питання підтримки України. Особливо на тлі підготовки до контрнаступу ЗСУ. І оцей витік документів з Пентагону, це, знаєте, був лише початок. От наразі Кремль, окрім інформаційної складової, намагається розіграти ще й ядерне питання у спробах зірвати наш контрнаступ. З одного боку, за даними Енергоатому, російські військові планують тримати у заручниках працівників Запорізької атомної електростанції. Причина проста. Окупанти бояться контрнаступу ЗСУ і саме в такий спосіб намагаються себе убезпечити. Так от вказано, що загарбники вже завезли на станцію багато їжі та води, тому не виключено, що в якийсь момент після однієї з робочих змін окупанти просто не випустять персонал станції, ну і силоміці їх там заблокують. Це, за задумом окупантів, має стримати український контрнаступ. Ну і якщо ми згадаємо, то подібне окупанти вже робили, коли захоплювали на початку повномасштабної фази війни Чорнобильську АЕС. Тому нічого нового вони не вигадали, і терористи саме такі методи і використовують. З іншого боку, в Білорусі знову заявили, знову вдалися до погроз і заявили, що розмістять на своїй території не лише тактичну, але й стратегічну ядерну зброю. Так от, так званий міністр оборони Білорусі Віктор Хренін заявив, що Білорусь майже закінчила підготовку до розміщення тактичної ядерної зброї. Мовляв, є вже і літаки, є вже персонал, є іскандери, а тому от наступний етап – це вже підготовка майданчиків для розміщення на території Білорусі саме стратегічної ядерної зброї. Ну і, за його словами, це буде вимушений крок, цитую, у відповідь на агресивну риторику України та Заходу. В той же час наразі назріває нова порція скандалів щодо планів Китаю постачати Росії летальну зброю. А зокрема, от у секретних документах США, які нещодавно були злиті в мережу, нібито міститься інформація про те, що Китай все ж таки погодився надати Росії летальну допомогу, причому зробив це ще на початку року. Перехоплення, очевидно, отримане в результаті прослуховування США Служби зовнішньої розвідки Росії, було включено до надсекретного зведення від 23 лютого, пов'язаного з Україною та Росією, складеного Офісом директора національної розвідки. Відповідно до сигналів розвідки, СВР повідомила, що Центральна військова комісія Китаю схвалила поступове постачання зброї та хотіла, щоб це трималося в секреті. Інформація з Китаю вказана під заголовком «Пекін. Якість схвалення поставок летальної допомоги до Росії». Ну, відомо, що в Білому домі та Держдепі США раніше вже неодноразово вказували на те, що Китай розглядає таку можливість, але от витоки даних з Пентагону вказують на те, що нібито таке рішення вже ухвалене. Причому Китай може постачати зброю Росії під виглядом товарів подвійного використання. А це зараз змусило Пекін знову пояснювати свою публічну позицію, і сьогодні голова МЗС Китаю Ціньган запевнив, що Китай не буде продавати зброю жодній зі сторін війни в Україні. Ну і також, за його словами, Китай жорстко регулюватиме експорт товарів подвійного, цивільного та військового використання. А в Європейському Союзі вже відреагували на витік даних щодо Китаю, і от голова європейської дипломатії Жозеп Борель запевнив, що позиція, яку Китай зрештою займе щодо війни Росії проти України, буде одним із ключових факторів, які стануть
визначальними для подальших відносин Пекіну та Європейського Союзу. Отже, Борель закликав Сі Цзіньпіна все ж таки вплинути на диктатора Путіна. Нейтралітет перед лицем порушення міжнародного права не викликає довіри. Ми не просимо нікого приєднуватися до нашої позиції. Ми просто просимо визнати, що в цьому випадку мало місце серйозне порушення міжнародного права. Ось чому я вважаю, що було б корисно, якби президент Сі поговорив із президентом Зеленським. Ми будемо особливо уважні до будь-яких кроків Китаю, щоб нарешті змусити російське керівництво прислухатися до здорового глузду. Як постійний член Ради безпеки ООН, Китай несе велику відповідальність. Ми сподіваємося, що він задіє свій вплив, як вже зробив це, зокрема на Близькому Сході, посприявши відновленню дипломатичних відносин між Саудівською Аравією та Іраном. Втім, до слів китайської сторони щодо того, що вони нібито і не збираються передавати зброю Росії, якось тут мало довіри, я поясню чому. Тому що разом зі заявами очільника МЗС Китаю, міністр оборони КНР Лі Шанфу планує відвідати Росію у період із 16 по 19 квітня. І цей візит нібито відбудеться на запрошення так званого міністра оборони Росії Сергія Шойгу. А причому Лі Шанфу запевняє, що в останні роки китайсько-російські військові відносини продовжували перебувати на високому рівні, і треба, каже, ці відносини нарощувати. Ну і цілком очевидно, що Кремль зараз намагається вразити Китай напередодні візиту Лі Шанфу. А зокрема, сьогодні Шойгу заявив, що підняв по бойовій тривозі Тихоокеанський флот. Це нібито така от раптова перевірка боєготовності. Так зване Міноборони РФ стверджує, що флот виконає ракетні пуски для ураження кораблів та наземних об'єктів умовного супротивника, ну і також буде задіяна далека авіація. Шойгу наказав відпрацювати, цитую, «дії щодо відображення висадки противника на Південні Курильські острови та Сахалін». Ну, тобто, таким чином Росія, знаєте, ніби намагається вислужитися перед Китаєм, по суті, ну, повторюючи от останню поведінку Китаю навколо самоврядного острову Тайвань. Втім, докладніше про все це, далі давайте поговоримо з керівником Центру військово-правових досліджень Олександром Мусієнко, з нами на зв'язку. Пане Олександре, радий вітати. Вітаю вас. Ну, давайте почнемо традиційно все ж таки з фронту. Наразі от навколо Бахмуту ситуація, схоже, знову загострюється. Росіяни туди перекинули частково цих десантників. Ну, і зараз є повідомлення, що там артудари посилилися. От як ви оціните ситуацію навколо Бахмуту, ну, і загалом на Донбасі? Вона дійсно загострюється чи навпаки? Справа в тому, що ситуація, вона продовжує бути стабільно складною. Змін в цьому немає, в плані чому того, що тривають інтенсивні бойові дії, але при цьому Бахмут тримається, як і тримається Авдіївка, тримаються інші напрямки, так само тримаються і те, що залишилося від Мар'їнки, тому що не можна сказати, там все випалено фактично. Але всі ці основні напрямки, попри те, що ворог активізувався, ну, моя думка персональна в тому, що це вже такий ва-банк від росіян, від ворога. Вони кидають все, що можуть, вже для того, аби досягти цілі. Їм потрібно поставити галочки, тому що їхній оцей масштабний наступ, про який говорив весь світ, і писали всі провідні медіа, говорили в нас, він увінчався бодай чимось. Тому що вони, у них був план такий, якщо поставити собі в актив хоча б не захоплення Бахмуту, хоча це першочергове, тобто, тому що Росія – це не до імперії, яка ставить для себе завжди територіальні загарбницькі функції, тобто претензійні. Для них території важливі, навіть якщо там от нічого немає. Тому багато хто коли запитує, а що ж просто от вони знищують і що далі? А їм не важливо, знищено чи ні. Їм важить просто поставити галочку, поставити свій прапор і сказати, дивіться, ми захопили, ми великі. Там байдуже, що там все зруйновано. Тому було дві цілі. Перша – це захопити Бахмут, інші населені пункти, якщо вдасться, Вугледар, Авдіївку, з'єднати угруповання російських військ Мар'їнку з Вугледаром, так званий їхній Южно-Донецький напрямок, як це називається у окупантів, або інший сценарій, або другий варіант – це виснажити українські сили оборони. Ми бачимо, що наразі не виконано жодне із цих завдань. Я вже не кажу, це тактичні задачі були.
Я вже не кажу про стратегічні задачі, тобто тактично-оперативні задачі були ті, які я озвучив. А стратегічна задача була захоплення всієї Донецької області і унеможливлення будь-яких навіть розмов про підготовку українського контрнаступу. На сьогодні ці цілі не досягнуті, тому вони кидають зараз все, що мають, для того, аби перше, ну все ж таки спробувати захопити Бахмут-Авдіївку і знову ж таки поставити собі в актив галочку, що цей наступ він не був змарнований остаточно з їхнього боку. І друге, звичайно, це так само про те, що таким чином наш ворог думає, що він може стримувати підготовку до контрнаступу і майбутній контрнаступ українських сил оборони. І тому продовжуються ось ці наступальні дії. Але я вам маю сказати, що ну все ж таки нехай навіть і зараз більшу частину Бахмута контролюють, на жаль, війська ворога, але наші сили при цьому тримаються. Тобто я думаю, що це точно для багатьох і для західних оглядачів, і, можливо, для наших, це, ну, скажімо, навіть перевершило очікування того, що могло бути. Пане Олександре, от щодо виснаження ворога, сьогодні британська розвідка повідомила, що росіяни в більшості підрозділів спецназу понесли втрати до 95% особового складу. Чому? Тому що російське командування, ну, просто кидало цей спецназ в якості піхоти. Це, звісно, тішить, це добре, що такі втрати. Але от поясніть, як взагалі така ситуація із спецназом, от на прикладі цього спецназу, вплине на спроможності Росії далі на полі бою? Ну, справа в тому, що, розумієте, те, вони неправильно його застосовували, я хочу сказати, я якраз нещодавно спілкувався там з бійцями, які на Авдіївському напрямку, і вони мені розповідали, як вони спостерігали за діями цих спецпризначенців, які в них ще там залишилися. І це, звичайно, ну, знаєте, так смішно спостерігати, як вони озброєні гранатометами, кулеметами, стрілецькою зброєю, подають свої тактичні знаки там біля посадки в чистому полі, де вони як на долоні, їх бачать дрони, потім їх накривають наші міномети або інша зброя, яка є. Ну, тобто, звичайно, що ворог намагався компенсувати таким чином, і вони намагались їх кидати як штурмові загони, понесли втрати. І, скажімо, зараз роль спецназу взагалі вона не є такою визначальною, тому що більше все ж таки покладаються зараз на артилерію. Взагалі зараз, мабуть, один із найбільших показників, на що покладаються російські війська, це артилерія і авіація. От вони, мабуть, спричиняють найбільше, скажімо так, зараз шкоди, і тому, я думаю, вони, звичайно, є і мішенью для наших сил, які ведуть контрбатарейну боротьбу або збивають літаки, ті, які там активно, дуже активно літає російська авіація на сході, наносять удари по нашим позиціям, збивають їх, знищують. От на це зараз роблять основні розрахунки. На спецпризначенці вже набагато менше, ну, тому що їх залишилося не так багато, і вони бережуть все ж таки ці підрозділи, я не знаю для чого, але навіть подивіться, зверніть увагу, що бої в місцевих умовах, вони все одно доходять до того, що Росія просто намагається застосовувати більше артилерію і діяти тактикою випаленої землі. Тобто вони не зачеплюються особливо за місцеві умови, навіть як ті ж вагнерівці при всьому тому. Чи навіть ті ж десантники. Тому зараз спецпризначенці, вони їхні відіграють меншу роль, і зрештою їх неправильне застосування і призвело до того, що Росія понесла такі великі втрати серед елітних підрозділів. Там є різні спецпризначенці у них. Там є морська піхота, спецназ морський їхній, є десантники, є розгвардійці. Там по всім цим військам вони понесли досить вагомі втрати. І це почалося ще, до речі, коли були бої під Гостомелем, коли їхні кадировці і спецпризначенці намагались пройти наші лінії. Там були бої дуже такі інтенсивні наших спецпризначенців і їхніх, і наші тоді отримали, ну, скажімо так, перемогу доволі значну, тому що ворога відкинули. Сьогодні голова розвідки Кирило Буданов заявив, що на Росії в результаті нашого контрнаступу можуть відбутися, цитую, сейсмічні зміни. І тут паралельно з'являється у нас новина про нібито ці злиті документи з Пентагону, де мова йде про те, що Патрушев і Герасимов
Нібито навіть намагалися саботувати цю війну, але от щось в них не склалося. На вашу думку, а що ж може відбутися на Росії після нашого контрнаступу? Ну, дивіться, я вже про це говорив не раз, в принципі. Ми можемо моделювати сценарії про те, що коли понесе серйозні втрати російська армія, так, тому що ми теж моделюємо різні сценарії і повинні виходити, якщо ми говоримо сценарії про те, що вони несуть серйозні втрати, і вдається нашим силам вийти, навіть не зайти в Крим, а вийти на адмінмежу з Кримом, я думаю, що це вже було б надзвичайно серйозна поразка для російських військ. І я не думаю, що вони б змогли всередині Росії погасити ось ці настрої, скажімо так, ну, знаєте, сказавши, а так і надо було. Ну, так і задумано, в принципі. Такий план був, спеціальної воєнної операції, так називаємо. Я не думаю, що вони зможуть уже це згодувати своїй аудиторії, і це не пройде. І мені здається, що це продемонструє слабкість Путіна. А ви розумієте, що в Росії, де є такий феодальний уклад, де вони бачать, що вождь уже не в силах стримувати ситуацію і керувати процесами, і веде до краху, і крах буде спіткає всіх їх, то вони просто будуть його замінювати. Ось звідси і такі витоки з'являються. Про Герасимова, я думаю, що там забули ще одну третю людину, я думаю, що там з ними третя людина може діяти. Я не впевнений, наскільки Патрушев, але те, що може бути Герасимов і ще один там з ними, це точно може відповідати дійсності. І те, що, скажімо, як тільки от українські війська здобудуть такі перемоги, я думаю, що це дійсно спричинить досить серйозні процеси. Тому що, розумієте, знову ж таки, тут треба розуміти, яка ситуація складається. Ситуація складається наступним чином, що в Росії теж все більше вже закручують гайки далі нікуди. Питання тільки в тому, що ці гайки вже дещо іржею покрилися. І їх почне зривати. Це просто питання часу, зрештою. Просто те, що ступінь рабської психології, на жаль, населення Росії зараз такий, який дозволяє їм це все просто спокійно ставитися, навіть до того, що їх відправляють на убої, навіть до того, що їх кидають в бої там не підготовлені, і вони, в принципі, сприймають це в більшості випадків нормально, ну це, звичайно, ненормально. Але я думаю, що якраз от у верхівки довкола Путіна, у них спрацює цей інстинкт, коли потрібно буде приймати рішення. І це, звичайно, може спричинити досить суттєві процеси. Інакше, якщо вони не будуть приймати це рішення, це в результаті призведе до ще більших змін, які можуть вийти в серйозні розбірки і навіть до громадянської війни. Все, як було в 1917 році. Друга людина, про яку я кажу разом з Герасимовим, це може бути Шойгу, на мою думку. Угу. Ну, давайте тут таке три крапки поставимо. Дай Боже, щоб воно таке було. Щодо зливів. От в одному з документів нібито йдеться про те, що Китай вже міг ухвалити рішення про постачання Росії зброї, і це, мовляв, може відбуватися поступово. А тут повідомляється, що вже 16 квітня до Москви летить міністр оборони Китаю. На вашу думку, Китай все ж таки перетне цю червону межу чи ні? Я думаю, що, можливо, і вже перетнув по дечому. Тобто, розумієте, ми повинні виходити з чого? Ми сприймаємо постачання зброї як постачання, ну, часто, знаєте, для нас це снаряди, боєприпаси, там, ракети тощо. Але давайте підійдемо з іншого боку. І про це говорив я раніше, зокрема, що уявіть собі, а якщо Китай постачає під видом технологій подвійного призначення якісь елементи для цивільного вжитку, і вони кажуть, що це йде абсолютно для якогось цивільного життя, для пральних машин, для телевізорів, там, я не знаю, ще для чогось. А насправді це може використовуватися для виробництва ракет. Я вам приведу паралель. А яким чином так стається, що Китай зараз під санкціями, вибачте, не Китай, а Росія під санкціями, і у них вичерпалися ресурси, і вони зменшили виробництво своїх ракет і дефіцит. А тут український генштаб, представник генштабу Громов говорить про те, що на осінь можуть бути обстріли, тому що Росія збільшує виробництво ракет. То в мене питання виникає, а яким чином сталося, що вони змогли збільшити? А я думаю, що сталося таким чином, що вони знайшли якусь лазівку, звідки вони можуть закуповувати
ті матеріали, які були в них дефіциті і компоненти. І не виключено, що це може бути Китай. І більше того, Китай буде наполягати, що це не зброя, а це дійсно технології подвійного призначення. І вони свято були впевнені, що Росія їх використає виключно в цивільному вжитку. Ну, звичайно, які ж вони ж не могли навіть уявити, що Росія веде війну проти України і буде використовувати їх для виробництва ракет. Тому такі ризики вони існують, і це вже може бути. І це вже потрібно розуміти. От я сьогодні дивився матеріал Reuters, один із радників президента України, сказав про те, що все більше наші спецслужби і наша розвідка виявляє в російському озброєнні китайських компонентів. Це теж уже повідомлення, яке є. Значить, щось постачається. А те, що зараз Росія синхронно діє з Китаєм в плані активності на Далекому Сході, ну тут дві площини. Росія, безумовно, вислужується перед Китаєм, і вони якраз одночасно, фактично, як Китай проводив в Тайванській затоці навчання, імітуючи удар по Тайваню, вони почали тут імітувати захист Курил. Ну, Китай хоче впевнитися, що російський Тихоокеанський флот здатний виконувати завдання по захисту майбутньої китайської території на Далекому Сході. Це ясно, вони хочуть побачити. Від японців, очевидно, тому Курильські острови. Але це і на цьому тлі візит міністра оборони Китаю в Росію, це все не просто так. Це не просто якісь збіги обставин. Це формування ось цієї російсько-китайської дружби, ось цього альянсу автократій, які, як би там не було, але зближуються, зокрема, і в військовому плані. І міністр оборони Китаю, який я хочу нагадати, він же ж не даремно згадав про військово-технічну співпрацю з Росією, тому що він один із натхненників збільшення оборонної співпраці з Росією. Зрештою, він за це перебуває під санкціями Сполучених Штатів, я хочу нагадати. Тому я думаю, що позиція щодо Китаю, можливо, Заходу, вона теж буде, в принципі, трансформуватись і змінюватись. Тому що, як би нам не хотілося видати бажане за дійсне і сказати про те, що Китай зараз вплине на Росію, на Путіна, і вони завершать агресію, розумієте, дуже багато вже було заяв і дуже багато було сказано, але чомусь Росія так і війну не припиняє. Тому я думаю, що Китаю вигідна та ситуація, яка є наразі. Вона вигідна таким чином, щоб Росія не здобула якусь перемогу, тому що ну Китаю абсолютно не вигідно, щоб Росія там якимось чином імідж свій покращила, але й не здобула поразку, тому що це така от у нього конкуренція із Заходом. І от таку політику вони зараз проводять. Я думаю, що Заходу час дещо, ну, скажімо так, більше консолідуватися і, можливо, не бути такими наївними, бо я сьогодні читав заяву міністерки закордонних справ Німеччини Ананели Бербок, яка каже, вона знову ж таки закликає Сі Цзіньпіня вплинути на Путіна. Ну, Сі Цзіньпінь впливає на Путіна, але, на превеликий жаль, не так, як би нам того хотілося. От знаєте, якраз хотів спитати з приводу вашої думки щодо позиції Заходу. А в Європі знову ну почали подавати голос, вибачте, Марін Ле Пен і Віктор Орбан, які кажуть, що ну треба зменшувати допомогу Україні. Ле Пен каже, що треба давати взагалі оборонне озброєння, але а не наступальне. Чому? Бо вона вважає, що якщо Україна переможе, точніше, коли Україна переможе, почнеться третя світова війна. Отут у мене виникає питання. Хотів почути вашу думку. Чи є ризик того, що ці ідеї, озвучені маргіналами Орбаном і Ле Пен, вони просто почнуть гуляти кулуарами західних урядів? Ну, ви бачите, що там уже Захід почав діяти. Є вже інформація про те, що Сполучені Штати готові застосувати санкції, навіть санкції проти. Так, на жаль, втратили зв'язок. Санкції проти Віктора Орбана. Тут я завершу фразу за пана Олександра. Якраз, на жаль, от вичерпується наш час ефірний, тому буду дякувати вже поза ефіром пану Олександру і глядачам нагадаю, що з нами був на зв'язку керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Зараз зробимо невелику перерву, і після якої повернуся, звісно, до студії. В наступній ефірній годині обговоримо з вами докладно історію із витоком документів з Пентагону, зокрема, історію, пов'язану з затриманням американського гвардійця, який може стояти за цими зливами.
Обговоримо, хто ця людина, хто стоїть за витоками і як це може вплинути на контрнаступ сил оборони України. Але про це поговоримо вже після перерви.